Верховний суд заявляв, що якщо будуть зміни до закону про очищення влади по суддям, то він відкличе свій позов. Я вам можу заявити, ці зміни прийняті. У нас законом про, точніше, суддями буде займатися інший закон про відновлення довіри до суддів. Ми прибрали ті скарги, які були у Верховного суду в цій частині. І, власне кажучи, тепер йому по великому рахунку немає про що скаржитися. Якщо ми ще до наступного засідання змінимо закон, ну, у них взагалі відпаде підстава. Вони не зможуть, у них відпаде підстава для скарги, бо не буде вже такого закону. Ну, вони подані, зараз будуть зареєстровані, потім вони мають попасти в комітет і вийти на розгляд Верховної Ради. А там в цілому чи в першому читанні його буде приймати Верховна Рада. Побачимо. Ми розширюємо коло осіб, які підлягають люстрації. Це будуть вже і народні депутати, і депутати органів місцевої влади, оскільки вони мають опублікувати інформацію про те, підлягають вони люстрації чи ні. В тому числі розширюємо на коло осіб, які працюють в апаратах органів місцевого самоврядування, бо багато хто потікав з державної влади до місцевих органів влади. Всі представники коаліції, вони за люстрацію, оскільки без люстрації сьогодні наша країна знову повернеться до тих же корупціонерів, які були стільки років. Вони за зміни, бо вони погоджені з Венеційською комісією. Вони мають пересвідчити, що ті напрацювання вони були впроваджені і депутати проголосували. Ще ж, вибачте, буде перше-друге читання. Ще буде, я думаю, дуже багато правок. І від опозиційного блоку, і від, там, від групи Льовочкіна, Фірташа. Там. Ці люди залізобетонно попадають під люстрацію. Вони йшли в парламент, щоб цю люстрацію скасувати, і зараз роблять теж все для цього.